Тетяна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області, вважає, що працівники повинні бути захищені та мати цивілізовані умови праці, а бізнес має мати стабільні конкурентні переваги. Доброго вам ранку! Добрий ранок. Маю дані, які, я думаю, варто зачитати для того, щоб глядачі розуміли, наскільки важливо є те, що ми сьогодні зустрілися саме з цієї теми. Що за даними Міністерства розвитку громад та територій України, в галузі будівництва станом на листопад 2019 року налічується 29,5 тисяч підприємств, в яких працює 268 тисяч найманих працівників та 23 тисячі фізичних осіб-підприємців, в яких чисельності займає найменших працівників 17 тисяч осіб. Загалом в галузі зайнято 312 тисяч осіб. Отже, їх дуже, скажімо так, дуже багато людей задіяно в сфері будівництва. З якими проблемами стикаються працівники будівельної галузі? Ну, давайте ми з вами передусім поговоримо, чому саме ми розмовляємо сьогодні про галузь будівництва. Відповідно до доручення прем'єр-міністра України, Державною службою з питань праці з 2 по 20 березня проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з суб'єктами господарювання в сфері будівництва щодо неприпустимості допуску до роботи осіб без належного оформлення трудових відносин. Як ми вже сказали, для будівництва характерні певні проблеми. Ну, по-перше, це використання праці незадекларованої праці, використання осіб без належного оформлення, тіньової зайнятості і так далі. Хотілося б нагадати, що незадекларована праця – це законна оплачувана діяльність, яка здійснюється без належного оформлення або частково оформлена. Також для галузі будівництва й характерна недостатня увага вимогам з охорони праці. Про це свідчить, зокрема, аналіз даних травматизму за минулий рік. Якщо по Україні показник травматизму в минулому році загалом зменшився порівняно з 2018 роком, то в галузі будівництва показник травматизму збільшився на 19%. І, зокрема, що прикро, збільшився показник смертельного травматизму. Тобто в галузі за минулий рік загинула 61 особа. Була смертельно травмована під час виконання тих чи інших трудових функцій. Зразу хотілося б сказати робітникам, що звернули увагу, та роботодавцям, що найбільш травмонебезпечною професією в даній галузі була професія підсобного працівника. Їх загинуло більш ніж 20% від всієї загальної кількості. Також травмонебезпечними були професії монтажника та мулера. Це халатність роботодавця, так? Складно говорити, все залежить від тої чи іншої конкретної ситуації. Да, як правило, більше 80% – це безпосередньо неналежна організація процесу праці. Яким чином здійснюється кампанія? До кого ви звертаєтеся, з ким спілкуєтесь і яка інформація доноситься? Кампанія здійснюється шляхом проведення безпосередніх візитів за місцем здійснення господарської діяльності суб'єктами господарювання і, зокрема, на будівельні майданчики. Кампанія здійснюється Державною службою з питань праці спільно з органами місцевого самоврядування, Національної поліції, Пенсійного фонду, Державної податкової служби. Як я вже сказала, здійснюється шляхом візитів. Також проводимо круглі столи, робочі зустрічі, ну, використовуємо всі можливі засоби комунікації. Будемо говорити під час проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії, будемо переконувати роботодавців та працівників щодо переваг належного оформлення трудових відносин, будемо говорити щодо додержання вимог з охорони праці. Державною службою з питань праці розроблено буклети щодо вимог виконання тих чи інших робіт в сфері будівництва. Там у нас і роботи на висоті, і струпування. Ці всі буклети також будуть розповсюджуватися під час проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Роботодавцям будемо вкотре доводити, що задекларована праця –
оформлена. Це продуктивна праця, що бізнес має бути соціально відповідальним, про конкурентні переваги. Працівникам будемо доводити переваги соціальної захищеності в разі укладення трудового договору. Будемо говорити про те, що саме трудовий договір допоможе їм в будь-яких конфліктних ситуаціях з роботодавцем. От такі питання будуть підняті і озвучені під час проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Яких результатів очікуєте після завершення кампанії? Ну, вважаємо, що, по-перше, кампанія – це нагода всім з'ясувати всі питання, які в них виникли. Як щодо порядку оформлення трудових відносин, так і питання з охорони праці. Вкотре нагадати працівникам та роботодавцям про додержання вимог з охорони праці. Хтось, можливо, забув, хтось і не знав. Провести позапланові інструктажі з охорони праці в цій сфері, яка є, як ми вже з вами говорили, дуже травмонебезпечнішою. А високою нашою метою, ну, звісно, це належне оформлення трудових відносин з найманими працівниками, щоб зросла кількість застрахованих осіб в області. І, звісно ж, знизився показник виробничого травматизму в галузі. А скажіть, будь ласка, після візитів представників Держпраці, чи зверталися за допомогою підпільні працівники? Чи було таке? Працівники, які не оформлені відповідно до вимог чинного законодавства, до управління звертаються постійно, в тому числі в галузі будівництва. От тут хотілося б зазначити працівникам галузі будівництва про те, щоб вони звертали ще увагу, в кого вони оформлені. Тому що з їхніх звернень дуже часто неможливо зрозуміти, в кого вони працювали. От, наприклад, в галузі будівництва працює один підрядник, і в нього дуже багато субпідрядників, субпідрядних організацій. І працівник, він же ж не оформлений, він же ж не знає, хто його взяв на роботу. Він вважає, що він працює в того підрядника. Коли починаються відповідні інспекційні відвідування, з'ясовується, що він в нього не працював. Працював в когось із підрядників, а їх може бути і 5, і 6, і 7, а в кого саме, з'ясувати неможливо. І як наслідок для працівника саме сумне – невиплачена заробітна плата. До нас чого, як правило, звертаються неоформлені працівники? А в більшості випадків це коли їм не заплатили. Вони пропрацювали місяць-два, хтось декілька неділь, зрозумів я. Якби швидше, що йому не буде його робота оплачувана. І до кого ці всі вимоги потім пред'являти, ну, не зрозуміло. Чи є якась анонімна гаряча лінія, куди працівники могли б поскаржитися на роботодавця? Ну, чого обов'язково анонімна? Є й офіційні лінії, працівники можуть звернутися до управління зверненням. Які звати і так далі. Так, є і кнопка «Повідом про незадекларовану працю», відповідно, і в Державної служби з питань праці, на сайті облдержадміністрації. Також є можливість заповнити електронне звернення, форма якого знаходиться на сайті управління Держпраці в Миколаївській області, і надіслати її в управління. Також у нас є телефон гарячої лінії 240141. Туди ви можете також безпосередньо своє звернення викласти, і воно буде розглянуто. Ну, звісно, щоб можна було з'ясувати, що це за суб'єкти праці, скількох принаймні осіб він використовує. Отже, раджу взагалі всім працівникам, з якими належним чином не оформлюють трудові відносини, звертатись до управління Держпраці Миколаївській області за адресою вулиця Маршала Василевського, 40/1, і будемо намагатися вирішити ті питання, які у вас виникли під час такої діяльності. А взагалі, з якими питаннями можна звертатися до працівників Держпраці? Можна звертатися з будь-якими питаннями щодо порушення законодавства про працю, оскільки ми здійснюємо державний контроль за додержанням законодавства про працю. Дякую вам за актуальні відповіді. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Яна Скоротовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області, і ми говорили про проблеми, з якими стикаються працівники будівельної галузі, ну і, власне, говорили про те, куди можна звернутися, якщо раптом у вас виникли якісь певні питання і побажання так, до своїх роботодавців.